Дорогі українці, рік тому, за моїм поданням, Верховна Рада закріпила в українській конституції курс на вступ до Євросоюзу та НАТО. І відтоді наш основний закон зобов'язує усіх – президента, парламент, уряд – вести Україну до повноправного членства в цих міжнародних союзах. Новий президент ніби підтвердив європейський євроатлантичний курс України. І нова Верховна Рада – за ініціативи нашої команди Європейської солідарності проголосувала постанову щодо незмінності саме такої стратегії. То добре, але цього замало. Слова порожні, коли не підкріплені конкретними справами, а декларації – лише струс повітря, якщо вони не втілюються в амбітні проекти на кшталт угоди про асоціацію чи угоди про безвізовий режим. А тупцювання на місці хоч і спалює калорії – але точно не наближає до мети. І головне, не слід озиратися на Москву, тішачи себе ілюзіями, ніби відмовою від вступу до НАТО можна вимолити мир. Заяви окремих представників влади не можуть не турбувати. То їм зона вільної торгівлі з Європейським Союзом не така, то вони гармонізувати законодавство з Європейським Союзом не хочуть, то план дій щодо членства в НАТО не на часі. І як не крути, за останній рік Україна явно збавила обороти на європейському і євроатлантичному напрямках. А на такій низькій швидкості розвернути країну в бік Росії набагато легше. Ми вимагаємо від влади прискорення євроінтеграційних процесів. І як єдина державницька опозиційна сила, ми готові підтримати будь-які кроки влади, які наближають нас до ЄС та НАТО. Зв'язки і досвід опозиції мають допомагати країні і страхувати від прорахунків недосвідчених новачків при владі. На зовнішньому фронті ми всі єдина українська команда. Саме з цього виходжу під час своїх численних закордонних поїздок. Наступного тижня вирушаю на Мюнхенську безпекову конференцію. Минулого тижня працював в Брюсселі на Міжпарламентській Раді Україна-НАТО, в Єврокомісії, в Європарламенті. В травні відбудеться Парламентська асамблея НАТО і вперше в історії у Києві. Понад 600 іноземних гостей, десятки заходів. Рішення було прийнято ще нашою командою, і наше завдання – добитися, аби асамблея звернулася до глав держав та урядів країн-членів НАТО із закликом надати нам, українцям, план дій щодо членства. Днями уряд схвалив річну національну програму «Україна-НАТО» і похвалився, що вона наближена до стандартів НАТО. Але, друзі, реальний ПДЧ, на відміну від національних програм, передбачає зобов'язання не лише України, а зобов'язання з боку самого НАТО прийняти країну, коли вона виконала план. Це головна відмінність. І ось чому я так наполегливо вимагаю від влади зайняти в цьому питанні активну наступальну позицію. А коли ми бачимо, як Росія цілеспрямовано руйнує проукраїнську коаліцію при очевидній безпорадності української влади, розуміємо, що, можливо, зараз чи не остання нагода отримати ПДЧ у середньостроковій перспективі. Двері, я на цьому наголошую, будуть відчинені не завжди. І вікно можливостей теж закриється. Прогавимо шанс, нащадки не пробачать. І тільки членство в НАТО гарантує сталий мир і надійну безпеку. І ініціатива в цьому питанні має бути лише за нами. Бо під лежачий камінь вода точно не тече.